Олів'є, шампанське та мандарини. Українці готуються відзначити Новий рік. Чи поспішають за покупками для застілля? Що саме обирають та за скільки? Дивіться далі у сюжеті Анни Книж. Олів'є, шампанське та мандарини. Українці готуються відзначити Новий рік. Чи поспішають за покупками для застілля? Що саме обирають та за скільки? Дивіться далі у сюжеті Анни Книж. До Нового року залишається 2 дні. Господині вже замислюються про святковий стіл. Ідемо на центральний ринок, щоб дізнатися, які товари користуються найбільшим попитом та скільки за них просять продавці. Раніше, коли був Новий рік, у нас тут толпа все время була. Зараз ми зазиваємо людей. Бачимо, що у людей денег нет. Скидки робимо, звісно. А так дуже тяжело стало торгувати. Ольга Миколаївна пропонує сумчанам соління власного виробництва. За салати з моркви, буряка, капусти просить 6 гривень за 100 грамів. Із баклажанів чи квасолі на 2 гривні більше. Кілограм солоних огірків коштує 40 гривень. Свіжі, до слова, обійдуться удвічі дорожче. Огурці, звісно, зимою дорогі. Ціна 75-85 кілограм, якщо свіжий, хороший огурчик. Це Україна. Помідорчики 80-75, ну хто як. Цитрус, звісно, що був, ціна яка є, така і залишилась. Яблуки, от як була в минулому році 15, така ж і залишилась. Тобто те, що українське, воно теж ціна. То, що ввозиться в країну, це дорого. Щодо мандарин, за них просять від 25 до 35 гривень. Далі запитуємо, що обирають сумчани в рибному відділі. Перед Новим роком більше всього покупають сельодочку, скумбрику слабосольону. Вона по ціні дуже хороша і вкусна, ісландська скумбрика. Хеки хорошо покупають, нататенія, тріска. Красна риба не дуже, тому що по ціні дороговато все таке для нашого покупця. Традиційний інгредієнт олів'є – варена ковбаса – нині коштує в районі 80 гривень. Утім, виробники пропонують ковбасні вироби на різний смак і гаманець. М'ясо в нас усе, в принципі, по 180 гривень. І баличок, і карбонатик, і пастрамичка, і домашня колбасочка. От, користуються. Балик дуже хорошо покупають, шеєчку, колбаску домашню, сальце копчененьке. В кошик новогодній люди вибирають кожен день салатний сир, який стоїть 78 гривень. Тобто від 78-90 і так далі, в районі 100 гривень. Далі дізнаємося ціну на яйця та свіже м'ясо. Від 22 гривень до 28, в залежності від категорії яйця і від виробника. Ну, дякуючи нашим виробникам, ціна 2 неділі поспіль була стабільною і не піднімалася. Ціна за останні місяці, за останні навіть 3 місяці не змінилась і не підвищилась. М'ясо можна купити вирізку і по 70, по 75 гривень. На косточки, на борщ також доступна, можна 60 і 55 купити. Ребро також 60, 65, 60. Балик вирізка також, трошки зараз може 80, а так 75-70 продавали. Наостанок запитуємо у сумчан, чим планують пригощатися в новорічну ніч. Все стандартно, олів'є, тому що соскучились вже, об'їлись вкусності. Більш-менш все легке. Сидимо за фігурою. Ну, як звичайно, шуба олів'є. Ну і утка з яблуками. У першу чергу олів'є, так як це... То, ну так, ковбаска, індейка. Это самый лучший такой буде на новогоднем селе. Желательно целую, щоб рвали руками. І домашня ковбаса теж ламана руками. Мясо, рулет, буженинку, салати само собою. Бутерброди с корочкой. Понимаете, я не праздную совершенно Новый год. Праздник, когда он в душе и не прикрепляется никаким числам. Місяцям, луні. Анна Книж, Сергій Мілевський. На часі новини.